Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Видання Wall Street Journal пише, Зеленський схвалив підрив північних потоків і спробував скасувати операцію після втручання ЦРУ, де Wall Street Journal опублікував масштабне розслідування про те, як Україна готувала операцію з підриву газопроводу на дні Балтійського моря у вересні 22-го. Ось головне. Ідея операції виникла в травні 22-го року на зустрічі високопосадовців українських військових і бізнесменів. Фінансування здійснювалось за рахунок останніх, оскільки в ЗСУ не вистачало коштів. Операцію керував неназваний генерал, який підпорядковувався Валерію Залужному. Підрив здійснила команда 6 осіб, військові та цивільні водолази. Зеленський усно схвалив план, але після того, як нідерландська розвідка попередила ЦРУ та німецьку владу, операцію намагалася скасувати. Зеленський передав вказівку Залужному, але той не виконав наказ. У розмові WCJ Залужний заперечив свою причетність до операції. Підготовка диверсії приблизно за 3 тижні до вибуху групи орендувала яхту «Андромеда» в німецькому Ростоку через польське турагентство, створене українською розвідкою. Вибуховий пристрій був закладений водолазами на глибині, але через погану погоду операцію ледь не скасували. В Швеції під час підготовки один з водолазів випадково випустив вибухівку на дно. Сліди операції. Виходячи з Німеччини, диверсанти не очистили яхту, залишивши докази. Сліди вибухівки, відбитки пальців, ДНК. Німецька поліція також відстежила телефони і маршрути яхти. У той же час Зеленський і Ков III відмовили Макрону. Більше таких пропозицій від Франції не надійде. Залужний просто в глибокому шоці. Далі мовою оригіналу від одного з популярних блогерів. Смотри, яка інтересна ситуація. Макрон говорить о французькому легіоні ввести в Україну, защитить Одесу. А Зеленський перекручує вчора і говорить, да, я за то, щоб Макрон прислав інструкторів обучати нашу армію. Да подожди, шла річ о французькому легіоні, конкретно. Нет, не надо. Политическая проститутка Гончаренко выступает и говорит, любые иностранные войска нужно через парламент ратифицировать. А, так не хотят все-таки по-настоящему помощи, только дай бабло, а рулить мы. Знаете, почему не хотят? Потому что придется подчиняться более сильному, то бишь Макрону, и умному, который понимает, что происходит. И Макрон будет командовать парадом. Не хочет Зеленский. Вот и думайте, какую победу и как они хотят. Но РДК, которые по информации в интернете вообще фашисты возглавляют, которую рассказывали через ОПшные каналы, началось освобождение России. РДК пошло в Белгород. Какой-то сделали цирк, фотосессию, видеосессию. Для чего? Что это было? Для лохов. Пиар, у президента упал рейтинг, надо поднять. Надо РДК. Значить, РДК можна, а взагалі з русських. Що ж, Залужний, це виведення в перший день вторгнення з-під удару авіації ППО, пише Наталочка Биховець. Залужний, це звільнення Київщина, Чернігівщина, Сумщина. Залужний, це звільнена Харківщина. Залужний, це звільнений Херсон. Залужний, це перемога ЗСУ у справді масштабних військових операціях. Перша за всю історію ЗСУ. Перемога, яка відбувалася рівно доти, доки в плани військових не сунула носа Ставка Верховного Головнокомандувача. Тоді раптом плану контрнаступів опинились у Москві, на відміну від контрнаступу під Харковом. Залужному вірю, Зеленському ні. В той же час Зеленський знав, що ідея увести французькі, польські війська в Україну була Залужного. Макрон просто озвучив план стати на західному кордоні України, аби звільнити всі резерви. Зеленський відмовив. Джерела в Вашингтоні стверджують, Залужний погодився на посаду бригадного генерала НАТО, відповідальний за Східний округ, тобто Україну, генерал своєю командою приступив до роботи. Зміна вищого командування ЗСУ відбувається швидко, і це не дивує, бо новий головком хоче працювати зі своїми людьми, пише Анастасія Михальниченко. Не хочу обговорити місце проживання рідних нового головкома, бо сам Сирський віддавна служить ЗСУ на командних посадах, тож говорити, що московити можуть якось ним маніпулювати, не виходить. Як на мене, велике значення має дивна пристрасть найвеличнішого до нового головкома, адже призначивши влітку 21-го на цю посаду офіцер, який був підлеглим Сирського, не лох, що вже мав на меті, що саме, чи хотів спровокувати протистояння в вищому командуванні ЗСУ, саме в той час, коли почала надходити перше повідомлення про високу можливість вторгнення. Але, вочевидь, найвеличніший не стратег в 21-му році перемудрив з призначенням головнокомандувача ЗСУ, поставивши на чолі армії офіцера, який під час гострої фази протистояння з московитами виявився занадто самостійним. А саме це не влаштовує не до Наполеона, адже він чи Єрмак зовсім не мав бажання бачити на чолі війська людину, яка далеко не завжди виконує безглузді вказівки особи, що ніколи не вчила військову справу і 4 рази ухилялась від призову, створивши ставку найвеличніший, зрозумів, хто з вищого командування ЗСУ точно виконуватиме його вказівки, і результат цього ми побачили. Те, що зевлада не роздумала і надалі цькувати Валерія Залужного, очевидно, найвеличніший ЄКО продовжить валити на нього всі провали, починаючи з непідготовки до широкомасштабного вторгнення московитів. Тому нехай вас не вводить в оману. Нагородження Залужного теплі обійми, як це
поцілунок Юди. Слідкуйте за дописами Безуглої. Вона вже натякнула на продовження. Згадайте про закриту зустріч Залізноярцевого з так званими журналістами. Ну і що було запрошувати тих, хто має доводити до суспільства інформацію, заборонивши їм розповідати про те, що почули. Думаю, це очевидно. Позитивним писакам видали вказівки, що як розповідати суспільству про Залужного, щоб знищити повагу людей до нього. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.